перших днів Великої війни Даніїл Філіпчук чекав на повноліття, аби стати на захист своєї країни. Він пройшов навчання у Великобританії і вже у січні 2023-го пішов на фронт як штурмовик-гранатометник. Пішов відбір в Києві по Азову, приїхав сюди, через дві неділі зібрали документи в Яворівський полігон в Львові. Вітіляєк чотирьох відібрали як кращих в Британію. Він побував в Британії, там був, він сказав, що просто мені це подобається, хоча там люди і плакали. Дідусь Даніїла зізнається, відчуває провину, бо підтримував прагнення онука йти на фронт у такому ранньому віці. Утім, каже, відмовити його було неможливо. Те, що він був занадто справедливий, він не терпів неправду. Він готовий боротися страшне за це. 8 травня 2023-го Даніїл загинув. Отримав осколкове поранення під Костянтинівкою, що на Донеччині, коли виконував чергове бойове завдання. Даніїл завжди був чоловіком, таким хлопцем, чоловіком, який дуже патріотично вихований, в патріотичній родині. В нього дядько служить в лавах ЗСУ. І тому тут все закономірно, не закономірна тільки смерть такої молодої людини. 18 років, тому слава герою, витримки рідним. На честь героя встановили меморіальну дошку на стіні ліцею номер 1. Саме там навчався наймолодший полеглий захисник із Кам'янського. Нас сьогодні зібрав самий юний, самий молодий вояк, який помер за те, щоб наша держава була незалежна. Він став до лав ЗСУ і боронив нашу країну на гарячіших точках фронту. І загинув всього-навсього за 3 тижні до свого 19-річчя. Наш обов'язок, святий, робити все для того, щоб ні одне ім'я ніколи не було забуте. Полеглого героя нагородили орденом за мужність 3-го ступеню – посмертно. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».